Слава Ісусу Христу! Це «Добра розмова» на живому радіо і на живому телебаченні. Веде програму Галина Бабій. Ми сьогодні будемо говорити про молитву. Молитву у молодіжному середовищі. Іноді в суспільства складається хибне враження, що моляться здебільшого люди старшого покоління. Але повномасштабна війна, ковід і загалом реалії нашого життя вказують на те, що молитва рятує не тільки людей старших, які іноді підходять до межі свого життя. Молитва допомагає на фронті, молитва зцілює у госпіталях, молитва формує свідомість християнина у молоді. І сьогодні ми будемо говорити про те, як молиться молодь в час повномасштабної війни. І що для молоді є молитва? Чи рятує вона в час війни? Мені здається, що рятує. Але розкаже нам про це наша гостя Софія Несін. Вона голова Київського осередку Товариства українських студентів-католиків «Обнова». Я вітаю Софійку в нашій студії. Вітаю вас також. Дякую, що прийшли, розуміючи, що не завжди можна знайти час для розмови. Я знаю, ви людина активна, робите багато справ різноманітних. Однак з ким, як не з вами, мені говорити про молитву, знаючи, наскільки ви ревно молитеся і наскільки у вашій молодіжній спільноті молитва є тим, що об'єднує вас і дає вам оце от світло – любити, дружити, підтримувати, зцілювати одне одного. Як молитва в вашому житті з'явилася? Це мало бути в дитинстві, чи це прийшло вже в зрілому віці, коли ви прийшли в спільноту? Я почну з того, що я відчуваю себе членом спільноти з 5 років. Це було, ми йшли після катехізації, у нас була в церкві така дитяча катехізація для діток перед першим причастям. І ми вже якось з мамою виходили в кінці, вже один священник закривав двері до класу, і він питається, скільки вашій дитині років? Мама каже, 5. Він каже, ну що вона наче маленька, але попробуйте привезти її на Марійську дружину до спільноти. І так привела мене мама, і мені так сподобалось там, і я залишилася. І це, напевно, був такий мій перший такий свідомий спогад про те, що я була учасником спільноти, учасником церкви, і про таку свідому молитву. Бо ми, тобто, завжди дітки маленькі, ми молилися, там, я пам'ятаю, молитовники нам такі давали. Було найбільше, ми молилися до нашого ангела-охоронця. От, і так в моєму житті вперше з'явилася молитва, яка, напевно, десь тримає цю стійкість і тримає мене, і нагадує мені про те, ким я є. Що, найперше, що я є християнинкою, та, тобто по сьогоднішній день. Як молитва вела вас по житті? Я думаю, що в кожному житті були кризи. Немає такого, тобто, напевно, історії розказувати, що я ревно молилася кожен день, і, тобто, я не розкажу. Я буду відвертою, що в мене були свої кризи, і вони бувають особливо зараз, коли здається, що твоя молитва не є почутою, але водночас ти маєш іншу сторону у своїй голові про те, що Бог не має чарівної палички, він не є чарівником, тобто він не виконує по твоїй волі все, що ти хочеш, тому що молитва – це є про стосунки з Богом, це є про діалог. І він має відбуватися не тільки тоді, коли мені критично він потрібен, але також я маю усвідомити, що я маю до Бога приходити зі своїми радостями. А часом нам в радостях інколи хочеться радіти так самим, ніж прийти відразу до Бога. І це, напевно, десь я помітила, що з початком повномасштабного вторгнення, з початком війни ще в 2014 році, молитва десь так ще раніше, та, Бог будував через молитву стосунки з тим, щоб це був більший діалог. Щоб це була така побудова цих стосунків. І щоб ця молитва була дуже щирою. Я почала плакати в молитві. Тобто дуже часто є таке, що я відкриваю це серце до Бога. Якщо мені болить, то я плачу і крізь сльози йому говорю те, що мене турбує. І в якийсь момент я помітила, що в своїй молитві, і коли я не знаю, до кого звернутися. Тобто так, є рідні, є близькі, є друзі, які завжди підтримують, але інколи в твоєму серці є це таке відчуття, що ти хочеш такої підтримки, якої ти не можеш пояснити, якою вона є, але ти потребуєш саме її від Бога. І ти в будь-якому моменті свого життя, чи ти йдеш в метро, чи ти є в храмі, чи ти просто сидиш вдома і за вікном падає дощ, і ти просто з'являється якась така потреба поговорити з Богом, і ти просто проговориш йому ці молитви. І також для мене останнім часом важливою молитвою є свічка. Тобто її запалювати, напевно, це десь про таку, інколи під час молитви ти дивишся, спочатку свічка може тьмяно світитися, а потім вона виростає дуже високо, і ти відчуття, що
твоє серце наповнюється цим вогнем, і цей вогонь – це є Бог, насправді, всередині. Наскільки є важливою молитва особиста або молитва в спільноті? Часто кажуть, що, власне, в спільноті молитва підсилюється. Ви в молодіжній спільноті християнській, ви очільниця цієї спільноти. Як там ваші друзі, колеги це відчувають, і як це відчуваєте ви? Скажу, напевно, що не можна, на мою думку, я не можу виділити для себе щось більше, що є для мене цінніше чи що менше, тому що це якби є взаємопідтримка чи спільної молитви, чи особистої. І в нас в товаристві в обнові, в нас щоразу ми починаємо і завершуємо зустрічі з молитви. Тобто це, звичайно, може бути коротка молитва, але вона про те, що це свідчить про початок, і це свідчить про те, що якби не зовсім про кінець, але про завершення, тобто зустрічі і те, що кожен з нас Христа приймає в серці, і він несе його далі. У нас на одній зустрічі отець Василь Чудійович казав, що літургія не закінчується в храмі. І вона не закінчується в причастці, так? Тобто ти приймаєш причастя, і цього Христа, який є в твоєму серці, той, якого ти зустрів на літургії, ти несеш його далі поза межами храму після літургії. Це, напевно, десь про цю спільну молитву, яка є спільнотна в кінці нашої зустрічі, а на початку, яка свідчить про її початок. І вона насправді допомагає і підживлює, бо насправді бути самому в кризах, які особливо є зараз під час війни, під час молитви. Коли тобі інколи здається, що Бог насправді великий жартівник, інколи ми, можливо, не розуміємо його жартів. І, можливо, в ці моменти може підсилюватися криза, так? І потрібна ця підтримка. І інколи нам не хочеться, щоб нам хтось щось говорив. Слова люди можуть інколи не підібрати, які потрібні, бо ми не хочемо нічого чути, ми хочемо якогось спокою, але відчуваємо, що потрібно якусь підтримку. І приходячи на зустріч, на спільноту, навіть оця коротка молитва, чи коли в нас є зустрічі, саме ми стараємося, можливо, зустріч якусь молитовну зробити, таку більш духовну, ми її називаємо «Затишний вечір», але ми маємо там вервицю або Ісусову молитву, і ми її, ти розумієш, що в цей момент ти є думками, з усіма своїми думками, сам на сам, навіть будучи в спільноті. Але спільнота, яка є навколо і яка разом з тобою промовляє цю молитву, вона якби підживлює тебе і допомагає тобі цю молитву промовляти. І веде тебе на цих стежках, ти розумієш, що ти не є одним. Тобто десь, можливо, це є твоя стежка, є Бог поруч, якого, можливо, ти не бачиш і не відчуваєш, але він завжди є з тобою. І навіть на фоні, знаєте, є музика десь, на фоні цієї музики, цієї молитви, яка є в спільноті. Може скластися враження, що молоді християни, які перебувають у таких от спільнотах, як от обнова, вони більше нічим не займаються. Вони тільки зустрічаються, моляться, але ж насправді це люди успішні, люди добре освічені, люди, які роблять кар'єри в суспільстві. Як члени вашої спільноти взаємодіють з цивільним світом, тобто живуть в цивільному світі, звичайно, але в той же час молитва є фундаментом їхнього життя. Як це поєднується? Кожен з нас є, так би сказала, цивільним в цьому житті. Кожен навчається, ще є хтось, хто ходить на роботу. Тобто, якби сказали, покажіть мені християнина, то, напевно, що по зовнішніх ознаках ти би не відрізнив. Напевно, що відрізняється по ставленню і по прикладу. Як ти ставишся до інших, як ти розмовляєш, тобто відгукуєшся швидше на певні теми, чи є в тебе цінності, і чи ці цінності ти якби відстоюєш чи ні, так? Тобто, чи вони для тебе є просто чимось написаним, але ти ними не користуєшся. І, напевно, ця молитва спільноті, вона дозволяє не боятися розуміти, що ти є християнином, але водночас ти не є таким, як інші. Тому що всі перед Богом мої рівні. І якщо я свідчу про те, що я є християнин своїм життям, тобто хтось, можливо, говорить, що він ходить до храму, хтось може про це не сказати, бо не було, наприклад, нагоди. Так? Тобто ми не ходимо з табличкою і кажемо, ми греко-католики, так? Або ми ходимо до церкви. Тобто, коли ти в своєму буденному житті, при тій самій роботі, якщо це йде якась тема про цінності, ти скажеш щось про Бога, але ти не нав'язуєш це, а ти просто говориш, яким є твоє життя, яким є твоє ставлення чи твоя думка на основі християнських цінностей, тоді ти вже розумієш, що це насправді на тебе впливає, бо ти перестаєш боятися. Бо злий, він починає говорити тобі про страх. Що подумають люди? Скільки моментів нам говорили про те, що ми, можливо, можемо бути якоюсь сектою, наприклад, коли ми ходимо. Але ми, насправді, маємо зустрічі на різні теми. Тобто вони є більше про якусь освіченість, про в нас були і про
що було пов'язано із батьківством, зокрема, та, тобто дуже багато тем, які стосуються нашого життя. І ми відкриті до всіх, але люди бояться. Тобто люди бояться, що це... Я, якщо чесно, не до кінця не знаю, чого вони бояться. Чи за те, що їх заставлять молитися, хоча насправді, якщо людина не хоче цього робити, ми її не заставимо, але ми мусимо, але ми це робимо. Тому що це найперше важливо для нас. Тому якось так. Ви сказали, люди бояться, що їх примусять молитися. Молитва – це ж не покарання, це шлях кожного до Бога, до спілкування, до віднайдення оцього діалогу. Я бачу, що, як ви кажете, нас можуть вважати сектою. Якщо ви збираєтеся разом не тільки, щоб обговорити якісь питання, помолитися, а ще й ходити на прощі, це ж все рівно якийсь взаємообмін іде і енергетикою, і знаннями, і досвідом, і емоціями, і, звичайно ж, спільна молитва. Наскільки це є таким поглибленим уже духовним життям? Я маю на увазі прощу. От були у вас до Канева, до Вишгорода. Дякую за запитання про прощу, бо насправді це дуже такий трапотний момент в житті кожного, ми називаємо це молодого, і не тільки молодого християнина, але, зокрема, для молоді, бо це, знаєте, ми часто любимо ходити в гори. Тобто ми це сприймаємо, що ну, це нормально, піднятися на гору, ми не засікаємо про це часу. Насправді, я подумала, давно ми не задумуємося про те, скільки нам потрібно часу, щоб піднятися на гору. Ми просто бачимо цілі, йдемо. Коли говориться про прощу йти пішки, то думається, скільки кілометрів, 25 кілометрів потрібно йти? Це так багато. Так, ну, тобто, я чула про такі думки, я так здається. Бо, наприклад, там, з Тернополя до Зерваниці молодь може йти там, 56, наприклад, кілометрів. Так? Тобто, воно, це такий вагомий шлях, так? Це по сонцю, це пряма. Але водночас ти десь розумієш, що крім тої цілі, яка в тебе є, тебе наповнює дорога, якою ти йдеш. І вона часом буває, я не можу сказати, важливішою, але такою з більшими викликами, тобто ти вже приходиш іншим до тої цілі, яку ти поставив. Тому що прощі в Києві, які у мене були, вони трошки відрізняються від тих, які у мене були з спільнотами, коли я була вдома. Тому що це, напевно, можливо, через парадигму також регіону, тобто це все-таки більше, тобто Тернопіль там часто ходять на прощі, так? Тобто в Києві пішки ходять. В Києві, коли ми прийшли, то тоді був якраз ковід, коли я приїхала. І це був такий час, коли більше їздили на прощу, тобто, і це був новий виклик. Новий виклик також для отців, тобто потрібно оця дорога, яка є, щоб це не було екскурсією, а щоб це було все-таки прощею. І це є, на цього року була дуже цікава проща до Вишгорода. Ми мали таку дуже насичену програму, і найцікавіше було дивитися на людей, які дивилися на нас, коли йшла молодь, у нас була молитва тиші, ми тягнули карточку, за якого з воїнів ми молимося, і ми йшли з вервицями в руках. Тобто велика така колона собі йде, можливо, десь вона там розійшлася в якомусь місці, але люди йдуть, вони роблять знак Христа. Це був виклик для людей, які це бачили, і виклик для нас, які ми йшли. Бо ми мали розуміти про те, що ця дорога на цьому відрізку, вона є важливою не перше для нас, тому що Христос пройшов свій шлях хресної дороги. І з ним також йшли люди. І десь в періоді в цьому важливо розуміти, що цей хрест був важким. І в хресній дорозі говориться про те, що він був важким, тому що це наші гріхи стяготили цей хрест. І коли, можливо, нам є важко десь йти фізично, але коли ми не просто йдемо, а ми молимося, ми роздумуємо над Святим Письмом, ми говоримо про діла милосердя, ми робимо якийсь інтерактив, бо в нас таке цікаве, що на листочках ми писали завдання про милосердя, якесь, яке можна зробити ближньому. А потім ці листочки ми скидали в загальну таку, якби, турбинку і звідти тягнули. Тобто ми витягували інше завдання. Ми не знали, що там буде, так? У нас було також цікаве одне із завдань, як ми мусили знайомитися. У нас було дуже таких три глибоких питання, і ми не знали, чи, ну, чи вистачить людям там 15 хвилин, чи не буде їм це забагато, цих 15 хвилин, бо так інколи можуть бути сковані, але люди відкривалися. Прості запитання для невідомих людей, і ти відкриваєш глибини своєї душі. І ти відкриваєш насправді їх не тільки перед Богом чи перед людьми, які навколо, ти відкриваєш на шляху прощі ці глибини для себе. Чи з радістю молодь іде у такі християнські спільноти? Я знаю, що при Патріаршому соборі є кілька спільнот.
Чи молодь відчуває потребу спілкування з однодумцями? Можливо, навіть вона шукає прихистку в таких спільнотах, християнська молодь, не знаходячи однодумців і підтримки якоїсь в загалом в соціумі? Тут дуже важливо також сказати про те, що розуміння спільноти може бути дуже різне також в залежності від приналежності до регіону. Тому що у Києві молодіжні спільноти, загалом так ми можемо говорити, що вони є давно, але дуже ми можемо помітити, що ці спільноти є такими тривалими в кількості членства. Тобто люди, які є в цій спільноті, вони можуть бути дуже довго, тому що вони відчувають цю потребу, або вони знайшли цю потребу в спільноті, так? Тобто, і вони не знають, коли вони там стають старшими, куди їм піти далі, так? Тому що є така все певна межа віку, так? Який ще залишається таким якби безспільнотним, називаємо це так. І люди можуть залишатися довго в спільноті. Коли приходять нові, вони можуть бачити або старших, наприклад, від себе, і вони не знають, чи вони тут їм буде комфортно, так? І можливо, а можливо, люди, які приходять, вони залишаються в цій спільноті, так. Але чи шукають? Я думаю, що молодь шукає спілкування. Не знаю, чи всі ми це сприймаємо через, якби, що ми, нам потрібна спільнота, але загалом людина народжена бути в спільноті, так. Тобто Адам сам не міг бути, йому Бог подарував Єву, так, щоб людина не була одна. Можливо, ще не кожен з нас усвідомлює, що ця спільнота важлива, але кожен з нас усвідомлює про цю важливість комунікації з людьми. І комунікація – це не тільки про спілкування, це також і про тишу комунікації, коли хтось мусить біля тебе просто бути поруч, і ти знаєш, що ти комусь, хтось є в твоєму житті, чи ти не є сам. Але дуже складно інколи буває людей, тобто ти даєш їм пропозицію, і людям інколи дуже складно на це погодитися, бо вони, знову ж таки, вони не до кінця можуть розуміти, що це за спільнота і чому їм це потрібно. Тобто вони розуміють якусь потребу спілкування, а спілкування ти можеш взяти з іншої сторони, так? Тобто, і це ще десь нерозуміння, можливо, яке саме ти спілкування шукаєш. Бо все життя я десь зрозуміла, що кожна людина є в пошуку. Тобто, так само, як ми інколи про спілкування з Богом, про спілкування в молитві, ну також молитва наша видозмінюється. Тобто ми шукаємо цей комунікативний зв'язок, який нам важливий у спілкуванні з Богом, і він видозмінюється. І також комунікація, яку ми шукаємо, яка є в спільноті, також видозмінюється. Тобто сьогодні я, можливо, потребую бути в спільноті, я це розумію, але наприклад, рік тому, можливо, я не розумів цього, що мені це потрібно. Тому ми завжди відкриті, і ми стараємось так, ми кличемо молодь. Але ми також розуміємо, можливо, когось десь потрібно потягнути за руку, але ми розуміємо, що те, щоб не травмувати, потрібно закликати. І дуже багато є таке, що до обнови прийшли люди з якихось інших подій. Просто кажуть, ми тоді прийшли, і нас вже покликали, каже, нас огорнули, і якби огорнули, і так привели в обнову. Так. Але зараз є такий дуже цікавий термін в соціумі, як твоя бульбашка. Так? Вважається, що всі ми формуємо навколо себе коло однодумців. Це така умовна бульбашка, ми там існуємо. Як так зробити, щоб оця спільнота не перетворилася на цю ізольовану бульбашку, щоб вона мала виходи в соціум, так? І з другої сторони, щоб вона мала відкриті входи із соціуму для нових членів? Ви робите для себе якусь різницю між бульбашкою і спільнотою? Так, ми, до речі, буквально, можливо, півроку тому задумалися про те, чи не є наша спільнота така, тобто ми говоримо про спільноту як про родину, і чи не є ця родина настільки такою родинною, що хтось може боятися у неї війти. Так. Ми дуже дякуємо Богу, що він нас надихнув, напевно, що або відкрив нам очі, або що, щоб до нас приходили все-таки нові люди, значить, ми десь розуміємо, що ми не надто є закритими. Але про бульбашку таке цікаве, я подумала над вашим запитанням. Не завжди бульбашка є поганим чимось. Я зразу згадала про бульбашки, які пускають діти. І виходить так, що насправді ця бульбашка пускається тільки тоді, коли ти подуєш цю спеціальну цю таку дирочку. І вони перед тим, як стають бульбашками, вони є водою. Тобто ми вода з милом, так? І вони всі є разом в одній баночці. І я би, напевно, сказала, що і ці бульбашки, вони приносять радість. І всі ці спільноти, вся ця молодь, вона є цією баночкою з цими бульбашками. І кожен з нас стає, вони є бульбашками в рідині, коли є в спільноті. А коли вони вже набувають своїх цінностей, вони вже стають цією мильною такою бульбашкою, яка є, яка гарно проливається на сонці, яку кожен вже бачить, з тими цінностями, які йдуть. І коли
бульбашки лопають, вони, знаєте, особливо цієї влітку, вони таким прохолодним, прохолодним, приємним дотиком торкаються, наприклад, до тіла. І оце, коли бульбашка ось це лопає, це насправді не щось, коли, знаєте, в поганому контексті кажуть, що люди живуть в своїй бульбашці, і коли оці їхня бульбашка лопає, вони зразу відчувають кризу, тому що вони жили якось в своєму світі, і тут він зникає. А це більше в тому контексті, що коли молодь є оцією бульбашкою, і коли вона лопає, то вона цим прохолодом вона дає, називаємо це приклад, і дає знання, цінності, і показує ту саму радість, та? Тобто коли дуже складно іншим. Але нещодавно був тренінг дуже цікавий для молоді, якраз у Патріаршому соборі, за участю відомого психолога Наталі Сиротич, а також я бачила там отця Романа Романовича, який очолює екологічний департамент Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Отже, щось про цю бульбашку йшлося з екологічної сторони. Як я так розумію, що екологічної не буквально з навколишнього середовища охорони, а екології душі. Про що вам говорив священник і психолог, і як це пов'язується із вашою християнською позицією? Так, дуже, дуже цікаво, це була «Екологія моєї бульбашки» називалася тема. І вона насправді говорилася з таких сторін психологічної, теологічної і все-таки екологічної. Тому що коли ми говоримо, дуже багато говорилось про Едемський сад, тобто де людина мусила цінувати і оберігати все, і любити всю природу, яка є навколо. Але якщо любити природу, потрібно вміти любити себе, щоб чути природу, яка є насправді нам помічником, яка впливає дуже багато на різних функцій в організмі людини, для того, щоб, бо поки ми є на землі, ми маємо також думати не тільки про чистоту душі, а також якби про чистоту нашого тіла. Та? Тобто, і ми говорили тому про контекст, якби вміння чути природу і вміння чути себе. Там були такі три панелі. Одне – це є екологія слуху, інша – екологія погляду, і третя – це є екологія молитви. Екологія, я взагалі дізналася, що я насправді молитва якось про екологію, щось, тобто про захист природи, і це було настільки цікаво, і про дуже про таку свідомість. А про екологію слуху це було про те, щоб ми вміли розуміти, що навколо дуже багато шумів. Вони як шкодять природі, так само шкодять і нам. Знаєте, в журналістів є такий термін «інформаційне шумовиння», яке засмічує твою свідомість і витискає звідти потрібні тобі речі. Вибачте, що перебила. Ні, ви дуже гарно зазначили, і це якраз стосувалося нашої теми, та? Тому що пізніше в екології погляду ми говорили якраз про рекламу. Про рекламу банерну, яка засмічує екологію, яка візуально може бути некрасивою і може бути візуальним шумом. І також це про те, що воно засмічує і нашу внутрішню середину, наші думки, тому що інформації стає настільки багато, реклами стає настільки багато, що ми навіть інколи не знаємо, з чого вибрати. Тобто є один продукт в декількох магазинах, і ми не знаємо, кому довіряти, де якісне, де неякісне. Тобто, і воно і навколо також ось ця реклама, вона впливає на те, що ми формуємося. Нічого немає. Якось один отець сказав, не пам'ятаю хто, він дуже так нам сказав до молоді, немає жодної інформації, яка проходить повз. Все проходить крізь нас. І останнє це була молитва, це було таке найбільш теологічне, але водночас і найбільш важливе зараз, це про екологію нашої молитви. Бо все-таки дуже багато зараз є напрямів, дуже багато є спільнот, і так важливо зрозуміти, де є ця насправді істина того християнства. Тобто, бо правда в кожного своя, істина єдина. Та? Тобто, і важливо побачити ту істину в тих спільнотах, де дійсно говорять про Христа, де дійсно є щира молитва, а не тому, що кожен з нас може бути в різній спільноті, але важливо бути саме християнській. Християнській, яка спирається на християнські цінності, не порушує догм католицької церкви, яка йде також за певним катехизмом ГКЦ, тобто, щоб це було досить важливим. Ну і на завершення розмови, звичайно ж, нагадаємо, в який час ми живемо, і нагадаємо про те, що армії, Збройним силам України потрібне зараз підкріплення. А це означає, що ваше покоління молоді, яке виросло вже в демократичній, незалежній українській державі, воно якраз має стати до війська. І вже ж стало до війська. Спочатку ваші батьки на початку війни в 14-му році, а зараз уже і ваше покоління. І я розумію, що стати до війська, стати до Збройних сил України – це не тільки взяти зброю. Це ще, як сказала Софійка, ідучи на прощу, ти отримуєш ім'я воїна, за якого молишся. І це ваш фронт тих, хто тут. Наскільки ви відчуваєте, що цим ви допомагаєте армії? Молитвою за кожного окремо взятого воїна, якого ви знаєте, ім'я якого промовляєте?
Почну, напевно, з того, що колись молодь планувала своє весілля, а зараз, крім цього, молодь планує похорони. І в цьому часі ти ніколи не знаєш, що буде швидше. І в контексті розмови з друзями останнім часом дуже багато є в того, що дуже варто молитися за добру смерть. Тобто, і це говорить молодь. І це говорить молодь. Ви знаєте, в мене мурашки по спині побігли. Молодь говорить молитися за добру смерть. Це колись промовляли тільки старші люди до війни. І це така дуже жорстока, здається, парадигма в цьому житті. І також, але варто не забувати молитися про добре життя. Тому що в цьому контексті ми починаємо цінувати не тільки те, що от якісь моменти, ми починаємо цінувати життя, яким воно є. Можливо, цінувати наші недосконалості, цінувати те, що ми можемо зробити помилку, цінувати те, що люди, які навколо нас, також не є ідеальними. І цінувати те, що немає сталої думки, яка є завжди правильною. Важливо те, як ми відчуваємо, важливо те, як ми думаємо, і важливо те, що ми робимо. В контексті того, коли ми молилися на прощі за воїна, ми створили взагалі форму, опублікували це в соцмережах, на сторінках єпархії і молодіжній комісії, і в наших внутрішніх спільнотах, що ми будемо мати мандрівку до Вишгорода. І в нас, тобто, в контексті цього ми хочемо творити молитву за воїна, який зараз є на фронті, щоб ми знали його конкретне ім'я. І дуже багато людей написало. Також були такі, що писали і за опоки, і ми не забували про цих людей, бо в нас була молитва, була літургія, і ми в контексті неї також згадали про тих воїнів, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні прийшли до Вишгорода. І коли ти у нас була мовчанка, і під час цієї мовчанки ми здійснювали молитву. Ми йшли... Мовчки, кожен мовчки. Так, кожен мовчки своїго, тому що це якби ми за кожного молилися окремого, і знову ж таки будемо повертатися до екології слуху. Коли ми говоримо про шум, шуму було навколо багато. Ми йшли північним мостом, було багато тоді, якраз робили ремонтні роботи, ці пилюки і все, але в іншу сторону ти повертаєш голову, і ти бачиш тихий вир Дніпра. І ти розумієш, що таким є життя. Таким є життя наших воїнів. І таким, тому що сьогодні вони воюють на нульових позиціях, а завтра їх, можливо, відправлять кудись ближче на умовно безпечні території, і для них це вже є спокій. Таким є життям молодого воїна, коли сьогодні він ще був активним, ходив умовно в універ чи на роботу, коли здавав свої плани на майбутнє, був таким безтурботним молодим юнаком чи дівчиною, а сьогодні в нього вже шум градів і війни. І це є така певна межа, але коли ти йдеш, і ти розумієш, що завжди є вибір. І ця молитва – це є про той вибір, щоб цієї тиші, доброї тиші, тиші життя в них було більше. І такий цікавий був один момент, що ми якось після храму з подругами вирішили піти на прощання, були якраз недавно на Майдані, з подругою Чака, як називають, так? Ірина Цибух загинула, медикиня, так. Вона була медикиня і також журналістка за освітою, що давній брат опублікував її лист, який написала рік до своєї смерті. Тобто, наскільки були важливі ті слова, які вона промовляла тоді. І коли ми були на прощанні, ми пішли, у нас було там троє, але прийшовши на Майдан, ми побачили ще інших людей з нашої спільноти, не домовляючись. Тобто це означає також про ту таку відповідальність. І коли ми стояли, там було останнє прощання, коли гріб виносили, ставили в машину, і також там було, можливо, ми хвилин 20 стояли, і там було дуже багато молоді, не тільки молоді, але було дуже багато молоді, все було в вишиванках. І були оплески, які не стихали, поки машина не відправилась. Тобто вони тривали близько 20 хвилин. І я в один момент собі задумалася, можливо, когось і змучувалися руки, але були ті, які починали хлопати ще голосніше, даючи тим, що це також про підтримку. Підтримку кожної молодої людини, яка полягла, і кожної молодої людини, яка воює, і кожної молодої людини, яка тут є зараз і старається робити максимально. І молитовний фронт – це також дуже багато. Тому що інколи дуже важко себе змусити молитися, бо на це потрібен час. А час ми так, ну, тобто, а ми дуже зараз цінуємо свій час.
І ми хочемо зустрітися вночі з друзями, ми хочемо, і у нас є робота, у нас є навчання, у нас є ще інше якесь своє життя. А Київ – це дуже великі обсяги, також дуже великі обсяги, як і якихось завдань, також і великі відстані. Так. І можна молитися, в принципі, і метро, але ти зараз відчуваєш, що молитва має бути такою, якби, такою внутрішньою, щоб ти її відчув. І на це потрібен також час і момент. І він не завжди є. Тому це таке дуже велике зусилля також тримати цей молитовний фронт. І також пам'ятати про тих наших однокласників, одногрупників, чи людей просто, які вчилися з нами разом в школі, в університеті, які загинули. Бо насправді в кожного зараз, майже в кожного, або навіть в кожного є ті люди, які є однолітки, і які зараз є в небесному війську. І про це варто не тільки не забувати і пам'ятати, також і згадувати їх в молитвах, бо для них це також важливо. Не забувати про те, що вони були для нас тут воїнами, а там є вони для нас ангелами. Отже, як казав блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, Україна бореться, Україна молиться, а з Україною бореться і молиться українська християнська молодь. І наша розмова з гостею сьогоднішньою це довела. А спілкувалися ми із Софією Несін, головою Київського осередку Товариства українських студентів-католиків «Обнова». Дякую вам, Софійко. Божого вам благословення і всього найкращого. Дякую. Розмову провадила Галина Бабій.